Вірмени всього світу сьогодні вшановують жертв геноциду 1915 року. Тоді під приводом насильницької депортації влада Османської імперії знищила понад 1,5 мільйона вірмен. На згадку про святих мучеників, жертв геноциду вірмен у всіх парафіях Вірменської апостольської церкви провели літургії та відслужили молебні. У Києві представники діаспори та спілки вірмен України, а також дипломати кількох держав зібралися сьогодні біля національного вірменського пам'ятника Хачкара – різьбленого кам'яного хреста. До його підніжжя вони поклали квіти в пам'ять про жертв геноциду. Ми вшановуємо День пам'яті жертв геноциду вірмен в Османській імперії. В усьому світі, як і в Україні, проводяться заходи, присвячені цій події. Спілкою вірмен України проводяться онлайн-лекції, онлайн-виставки, різні онлайн-заходи, присвячені цій темі, для того, щоб проінформувати людей про цей трагічний період в історії вірменського народу. Наша молитва направлена Господу, щоб був мир везде, щоб ненависть, щоб такі діяння ніколи не повторялись. Наш народ, к сожалению, это 106 лет тому назад пережил, и мы просим ходатайственных молитв сегодня святых жертв геноцида армян, чтобы никогда, никогда во всем мире, нигде не повторилось.